в цьому році повернулись до закону, який Леонід Данілович в далекі 90-ті вніс до парламенту, і цей закон був прийнятий, а саме ми скасували так званий позаблоковий статус, і Україна чітко задекларувала про те, що Україна бачить себе членом Альянсу. Подивіться зараз на останнє опитування. Більшість України зрозуміла, захист України – це в сильних збройних силах, які є частиною Альянсу. Членство в НАТО вже визначено. І саме з-за того, що в 2008 році, на жаль, про що я вже говорив, деякі наші західні партнери хотіли бути надто добрими до Росії і фактично відмовили Україні в плані дій щодо членства в НАТО, ми сьогодні пожинаємо жахливі геополітичні наслідки, тоді не просто прорахунку, а абсолютно непродуманої і дуже складного рішення, в результаті якого ми втратили частину своєї території. Третє. Всі чудово усвідомлюють про те, що на сьогоднішньому етапі, навіть якщо ми подамо заявку в НАТО, я не думаю, що буде одностайне голосування країн-членів НАТО. Тому я сповідую наступний принцип. Ніколи не проси, а тим більше не проси, коли ти знаєш, що тобі не дадуть. Зараз треба робити дуже чіткі і конкретні дії. У нас є перше, 4 трастових фонда разом з НАТО. Треба використати всю допомогу, яка у нас є в рамках 4 фондів. У нас є друге. У нас є чіткий план, як відповідати тим стандартам, які є передумовою для членства в НАТО. У нас є третє. Нам необхідно провести референдум для того, щоб потім ніколи не було ні у кого дискусій. Так це хотіло український уряд стати членом НАТО чи український народ. І у нас є четверте. У нас є мета. Ми раніше чи пізніше станемо членом Альянсу, як і станемо членом Європейського Союзу. Тому що це мова йде про безпеку України і світу в цілому. І Росія ніколи не буде мати права вето на наше суверенне право бути європейською державою і членом Альянсу.